Це Мьян Голохоронець. Це моя мама. У кожного на небі є свій Ян Голохоронець, а у мене він є на землі. Мама завжди охороняє мене від негод, небезпек і зайвих проблем, скидаючи на свої ніжні, тендітні плечі важкий тягар сучасного буття. У неї темне, коротке волосся, карі очі, сповнені переживанням і гордості за рідну дитину. Теплі, ніжні руки, які не одну ніч колисали мене на руках. Мамо, я стаю перед тобою на коліна. Я дякую тобі за все, за те, що ти моя єдина, що виховала мене такою, як я є. И в этом видео я вам покажу, как я поздравила мою самую любимую мамочку с Днем Матери. А сейчас я выберу фото на задний фон с моей мамой. Теперь мне нужно развесить хромакей. Напишите в комментариях, как вы поздравили свою любимую маму.